Доброго дня всім. Сьогодні ми презентуватимемо положення про шкільний громадський бюджет, яке буде завтра виноситися на розгляд сесії міської ради Дробицької міської ради. Власне, це є інноваційний інструмент громадської участі для молоді, для школярів, який покликаний активізувати молодь та виховувати з маличку свідомих громадян. Нас в студії Дрогобицької міської ради присутній пан Петро Шев'як, керівник відділу освіти, пані Галина Маршук, керівник центру професійного розвитку педагогічних працівників. І також у нас онлайн присутні Володимир Кібало, керівник проєкту Ради Європи зміцнення громадської участі в демократичному процесі прийняття рішень, Олексій Коваленко, експерт проєкту Ради Європи зміцнення громадської участі в демократичному процесі прийняття рішень, а також Дарина Соколова, спеціалістка проєкту, і Катя Березовська. На початку хотів би надати слово пану Петру Шев'яку, керівнику відділу освіти, який би розповів про важливість цього положення для міста. Доброго дня, шановна громада, шановні колеги. Ну, як ми всі чудово знаємо, освіта України останні роки перебуває у великих змінах. Дуже багато зараз новацій вводиться. Звичайно, ми знаємо, найперше, це НУШ, нова українська школа. Це цього року, четвертий рік, як запроваджений цей пілотний проект. Також, згідно закону про повну загальну середню освіту, і 2017-го, і 2020-го року, які підписані нашим президентом, школи здобуваються більше автономію, школи здобуваються більше повноважень, вони стають економічно, юридично незалежними, отримують свої повноваження як в освітянському процесі, так і формування свого бюджету. І, звичайно, зараз дуже важливо і якісно підготувати оце нову презентацію про положення про шкільний громадський бюджет. Що воно нам дає? Ну, насамперед, воно дає більш повноважень і залучає в освітянський процес і процес життя громади участі наших учнів, наших школярів, які безпосередньо будуть активно приймати участь в житті школи, в проблемах школи, в пріоритетах школи, що їм потрібно. Це положення дасть великий такий, напевне, поштовх їх інтегрувати в роботу громадськості. Учні будуть мати право сказати, що їм пріоритетніше потрібно, чи сформувати якийсь освітянський, молодіжний свій простір, чи купити якесь обладнання до школи, чи зробити ремонт певних приміщень. Будуть формуватися групи, і це дасть змогу дійсно зробити їх повними учасниками процесу життя громади і об'єднаних територіальних громад. Це положення для нас дуже важливе. Я думаю, що ми з допомогою вас і з допомогою Європи станемо більш відкритими, і школи стануть більш такими інтегрованими в участь в громадських процесах. Дякую, пане Петро. А зараз хотів би надати слово керівнику проєкту Ради Європи зміцнення громадської участі в демократичному процесі прийняття рішень пану Володимиру Кібало. Прошу, пане Володимир. Найперше, я хочу подякувати Дрогобицькій міській раді за співпрацю, за систему співпрацю в межах зміцнення місцевої демократії, в межах впровадження інноваційних, демократичних інновацій. Ми працюємо з 2015 року і за цей час зроблено вже багато. По-перше, ми модернізували статут територіальної громади і вже різноманітні положення, які регулюють інструменти громадської участі. В Дрогобичі вперше в Україні впроваджено інноваційні інструменти залучення громадськості до планування міських громадських просторів, і зараз громада активно користується цим інструментом. І зараз Дрогобич на порозі впровадження ще одного інноваційного інструменту громадської участі, як шкільний громадський бюджет. Насправді вже десятки громад в Україні впроваджують цей інструмент. І насправді, що він дає? Так, він дає, по-перше, знання для школярів, навики активного громадянина, які необхідні для того, щоб
після завершення школи та під час навчання в школі молоді люди могли активно брати участь у суспільно-політичному житті. Це найголовніший такий результат шкільного громадського бюджету. І справді, щоб його запровадити, потрібно положення про шкільний громадський бюджет, яке спільно ми напрацьовуємо з експертами Ради Європи на основі наших рекомендацій Ради Європи, стандартів. І другий важливий елемент – це його освітня складова. Відповідно, такий курс з основи громадської участі, який допомагає не тільки, скажімо, навчитися подавати документи, скачати участь в процесі шкільного громадського бюджету, але й допомагає навчитися новим навичкам, які стануть у пригоді молодим людям. Насправді, є досвід європейських громад, які впроваджують шкільний громадський бюджет вже багато років, показує, що головним здобутком, який можна виміряти вже через призму багатьох років, є те, що справді молодь стає дедалі активнішою в громадах. Молодь більше залишається в громадах, більше активно бере участь у суспільно-політичному житті, і найголовніше, молодь активніше бере участь у виборах, зокрема в місцевих виборах. І це дуже важливо, зокрема в контексті останніх негативних тенденцій, коли участь молоді у виборах падає. Адже на останніх місцевих виборах всього 11% з тих, хто прийшли на вибори, були молоді виборці віком від 18 до 29 років. І ми сподіваємося, що широке впровадження шкільного громадського бюджету в Україні допоможе цей негативний коефіцієнт підняти вгору і виправити. Тому ми дуже рекомендуємо впровадити шкільний громадський бюджет. Ми будемо допомагати наступним кроком забезпечити освітню навчальну складову цього процесу і максимально вийти на покриття всіх шкіл у наступні роки впровадження шкільного громадського бюджету. І крім того, це впровадження цього інструменту дасть ще й Дрогобицькій міській раді додаткові бали до різних рейтингів, яких зараз бере участь Дрогобицька міська рада і лідирує. Тому Дрогобич ще раз показує своє лідерство у впровадженні відкритості, прозорості і впровадженні різних процедур залучення громадськості до управління міста. Щиро дякую за співпрацю і надіємося, що ми в скорому часі зможемо приїхати до Обіч і проводити заходи на живу. Тому дякуємо ще раз за співпрацю. Дякую, пане Володимире. А зараз надамо слово пані Галині Марчук, яка розповість про робочу групу, про процес роботи над положеннями і безпосередньо презентує положення про шкільний громадський бюджет, яке було розроблене з урахуванням потреб Дрогобицької територіальної громади. Прошу, пані Галино. Добрий день. Розпорядження міського голови від 16 серпня 2021 року номер 636-р створено робочу групу з розроблення та впровадження положення про шкільний громадський бюджет у місті Дрогобичі. Зокрема, до складу робочої групи увійшли пан Андрій Ковч, заступник міського голови з гуманітарних та соціальних питань, голова робочої групи, Петро Шев'як, начальник відділу освіти, заступник голови робочої групи, Андрій Заблоцький, головний спеціаліст відділу освіти, секретар робочої групи. А також членами робочої групи є Галина Марчук, директор комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Дрогобицької міської ради, пані Олександра Пашко, начальник відділу сім'ї та молоді, управління сім'ї, молоді та спорту, Оксана Мачишин, начальник Дрогобицького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Роман Грицай, голова постійної комісії Ради з питань освіти, культури, молодіжної політики, сім'ї, спорту, Леся Нестор, голова громадської організації «Молодіжний простір Дрогобича», Олексій Коваленко, національний експерт з питань розвитку цифрової учасницької демократії проєкту Офісу Ради Європи в Україні, Олег Дукас, національний експерт з питань громадської участі проєкту Офісу Ради Європи в Україні. Власне, впродовж
вересня-жовтня відбулося ряд засідань робочої групи, на якому було на основі типового положення про шкільний громадський бюджет розроблено саме положення про шкільний громадський бюджет Дрогобицької міської ради. Зокрема, враховані певні побажання, і це положення адаптовано до потреб громади Дрогобицької міської територіальної громади. Зокрема, якщо говорити ще раз, наголошую, що таке громадський шкільний бюджет, що це насамперед інструмент для громадської участі учнів, що дає можливість покращити безпосередньо навчальний процес та позашкільний час. Це процес від подачі ідеї до підготовки проекту на шкільний конкурс та обрання учнями проєктів-переможців, які в подальшому будуть реалізовані в межах закладу освіти. А також це є інструмент налагодження взаємодії, включення дітей у молоді у процес вироблення та прийняття рішень місцевого бюджету та реалізації проєктів для розвитку громади. Положення розроблено з врахуванням норм Конвенції ООН про права дитини, переглянутої Європейської хартії про участь молоді в місцевому та регіональному житті, норм Бюджетного кодексу України, Закону України про повну загальну середню освіту, Закон України про місцеве самоврядування в Україні, а також враховано досвід українських та міжнародних практик регулювання шкільного громадського бюджету в таких країнах, як Португалія, Польща, Франція, Литва, а також Україна, міста Вінниця та Полтавська область. Шкільний громадський бюджет має на меті навчити учнів створювати і розробляти ідеї, готувати проекти, комунікувати і працювати в команді, розвинути відчуття причетності та важливості власного голосу. Під час створення та реалізації проекту формуються активні, свідомі та розумні люди з критичним мисленням, які в майбутньому будуть брати участь у прийнятті рішень в громаді та суспільстві. Отож, цей проект положення виноситься на найближчу сесію міської ради для затвердження. Цей проект, який започатковується, він буде мати статус пілотного, експериментального, і термін реалізації планується до кінця 2021-2022 навчального року. Загальний розмір фінансування – 180 тисяч гривень. Але ми сподіваємося, що дійсно, що це буде не однорічний проект, і в перспективі, що цей інструмент залишиться в громаді і можна буде загалом залучити до участі в цьому проєкті в перспективі всі заклади освіти, загальні середні заклади освіти нашої громади. Цьогоріч ми плануємо, щоб учасниками проєкту стали школи, які є одними із найбільшими в нашій громаді. І, власне, це дозволяє нам залучити в перший рік, оцей пілотний, найбільшу кількість охопити і зробити учасниками цього проєкту найбільшу кількість учнів. Такими також логіка відбору учасників проєкту полягала ще в тому, що був представлений і Дрогобич, і Стебник, і сільські школи. Це є школа, ліцей номер 1 імені Івана Франка, ліцей номер 2, ліцей номер 7, це є місто Стебник, ліцей імені Богдана Левкова, Дрогобицький ліцей і Рихтицька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Тобто ми десь бачимо, щоб школи, учасники цього проєкту, щоб вони, що це все ліцеї, перший рік участі, це школи, які мають великий досвід участі в різноманітних проєктах, а також в яких є на високому рівні розвинуто учнівське самоврядування. І це є школи, які мають 10-11 класи, і потенційно вони можуть взяти також висувати свої проекти до участі в конкурсі. У кожній школі буде проведено окремий конкурс учнівських проєктів, і розмір фінансування проєктів в розрізі шкіл – це 30 тисяч гривень на кожну школу. Максимальна вартість, як я сказала, проєкту 30 тисяч гривень для кожної школи. Готують та подають шкільні проєкти учні 5-11 класів. Голосують за шкільні проєкти під час конкурсу учні 5-11 класів в межах кожної школи. Голосування відбувається в електронному вигляді на спеціально створеній платформі.
Механізм реалізації полягає в наступних кроках. Учні готують та подають проекти. Конкурсна комісія, яка створюється розпорядженням директора закладу освіти, координує виконання основних заходів, завдань для впровадження функціонування шкільного громадського бюджету. Відділ освіти виконавчих органів Дрогобицької міської ради здійснює аналіз проєктів переможців та готує свій висновок. Перелік проєктів переможців затверджується рішенням виконавчого комітету міської ради і фінансуватиметься за рахунок коштів міського бюджету на наступний бюджетний період. Інформація про проекти переможців публікується на спеціалізованому сайті після встановлення повного переліку проєктів переможців по закладу освіти. Відділ освіти виконавчих органів Дрогобицької міської ради передає протокол з проектами переможцями виконавчому комітету Дрогобицької міської ради з метою включення їх до бюджетних запитів. Після затвердження в установленому порядку бюджету міста, головні розпорядники коштів бюджету міста забезпечують реалізацію проєктів переможців відповідно до законодавства шляхом надсилання необхідних коштів закладам освіти для реалізації проєктів. Реалізацією проєктів переможців здійснює заклад освіти. І, власне, бажаю всім успішної реалізації конкурсу в межах проєкту «Шкільний громадський бюджет у місті Дрогобичі». Дякую за увагу. Дякую, пані Галино. А зараз хотів би надати слово пану Олексію Коваленко, національному експерту Ради Європи проєкту «Зміцнення громадської участі в демократичному процесі прийняття рішень», який детальніше розповість про те, як впроваджувати, навчати дітей брати участь в шкільному громадському бюджету. Прошу, пане Олексію. Дякую, пане Олеже. Я перше також хотів би привітати Дрогобицьку громаду з тими можливостями, які зараз відкрились для мене. Нещодавно на заходах, які проводив наш проєкт Ради Європи, пані заступниця міністра молоді і спорту зазначила, що Україна ставить перед собою ціль довести залучення молоді на рівні 25%. Я впевнений, що проєкт Ради Європи спільно з публічними службовцями, з прекрасними конструктивними посадовими особами, фахівцями Дрогобицької міської ради, які плідно працювали в рамках робочої групи, от якраз і створює такі можливості, які дадуть шкільній громаді, шкільній спільноті весь інструментарій, всі можливості для того, щоб бути активними, відповідальними, свідомими і таким чином залучатись до процесів прийняття рішень спочатку на рівні школи, потім на рівні студентської спільноти, згодом вже розвивати громаду Дрогобичі спільно з публічними службовцями. Як вже зазначив керівник нашого проєкту Володимир Кебал, в майбутньому, можливо, вони стануть депутатами або хоча б прийдуть на вибори і зроблять свій вибір, як себе вибрати. Ми українці будемо разом розвивати. Тому ми спільними зусиллями разом з громадянським суспільством, міжнародні інституції, ви як публічна влада до виконання цього чудового конкретного показника. Тепер щодо стандартів громадської участі, молодіжної участі, які були відображені в положенні, якщо можливо, я би зупинився трошки на цьому питанні також. Відповідно до стандартів Ради Європи громадської участі повинно бути три ключових елементи, які публічна влада повинна впровадити для того, щоб у громади були всі можливості впливати на прийняття стратегічних управлінських рішень. Перше, це створення інституції, друге, це створення інструменту, і третє, це зміна політики. Я вважаю, що впровадженням шкільного громадського бюджету за моделлю Ради Європи ви досягаєте одразу всіх трьох складових громадської участі, адже ви створюєте інструмент, перший інноваційний український інструмент шкільної громадської участі, шкільний громадський бюджет. Інституції, які створюєте ви в рамках цього інструменту, чи учнівська група, конкурсна комісія, які безпосередньо забезпечують права школярів, захищають ці права і забезпечують їх участь у всьому процесі прийняття рішень, які їх стосуються на рівні шкільної спільноти. Ну і третє, запровадження політики. Я думаю, що впровадження шкільного громадського бюджету – це найскрізне запровадження шкільної участі у всі політики громади Дрогобича, адже згодом вони будуть вам допомагати вдосконалювати
саме розвивати нашу команду. І найголовніше, що мені дуже приємно, що колеги з робочої групи зазначили, що це інкубатор, не школярка, саме для них створюється цей інструмент. Тому в цій частині я цілком згоден, що проєкт погоджено, цілком задовольняє стандарти громадської участі, зокрема молодіжної ради Європи. Процесом прийняття рішень, як я вже почув, буде простуватися аудиторія, яка стосується ці питання, які піднімають школяри і школярки. Збережено принцип субсидіарності, рішення приймаються саме на рівні школи, там, де є цільова аудиторія, де є питання, які вони хочуть вирішити. Збережено функціональний баланс, не має перевантаження на структурні підрозділи виконавчої влади, чітко розподілена функції між учнівською групою, конкурсною комісією. Учнівська група, конкурсна комісія опрацьовує значну кількість інформації, а управління і структурні підрозділи вони моніторять, контролюють і забезпечують роботу інструменту шкільних громадських бюджетів. Все це в сукупності дає можливість уникнути такого ризику, який, на жаль, є в громадському бюджеті. Це не будемо скривати адміністративний вплив в шкільному громадському бюджеті за запропонованою моделлю, за запропонованим розробленим положенням. Жодного адміністративного впливу на шкільних школярах, на вчителів, батьківської спільноти цього просто не може бути, тому що в процесі не існує банально прізвищ, ім'я, батьків і школярів, які повинні подати проєкт, проголосувати або брати участь у його підтримці. Це вдалося зробити завдяки ще одному компоненту, про який також ми вже зазначали, електронна система голосування, який не обліковує школярів і школярів, не містить жодних персональних даних, а лише обліковує голоси підтримки за проєкт. Це ще одна інновація, яка запроваджується містом Дрогобич. От інновація проєкту Ради Європи, інновація, яку реалізували наші партнери, Східна Європа, проєкт ЄГА. І ми неодноразово будемо проводити тренінги саме з цього, з цієї частини. І також вся ця конфігурація дає можливості сказати, що цей інструмент повністю інклюзивний і не дискримінаційний. Адже навіть в умовах карантину наші діти зможуть взяти участь на рівних умовах в постатися інструментом шкільний громадський бюджет. З ними разом будуть працювати діти з інвалідністю, діти, які були на дистанційному навчанні. І цього я впевнений підтвердити, що немає жодного інструменту іншому громадської участі. Саме завдяки цьому основному комплекту, комплексному та підходу ми можемо говорити, що шкільний громадський бюджет в місті Дрогобич і для громади Дрогобич, шкільної спільноти Дрогобича – це реально інноваційний, перший в Україні повністю цифровий інструмент, інклюзивний, гендерно збалансований і цифровий. І це от спільна робота нас з вами, з вашою громадою, впродовж декількох місяців в рамках робочої групи. Кошти. Дякую, що ви кажете, що рівний розподіл коштів по школам забезпечить повністю відсутність конкурсу, відсутність змагального ефекту. Діти почнуть конкурувати між собою не за гроші, а почнуть конкурувати за якість ідеї реалізації якісних проєктів. Це теж дуже важливо, що ви зосередились також на цьому моменті під час презентації положення. Ну і насамперед, наприкінці аналізу таких стандартів, принципів Ради Європи, які відображені, як ми вже бачимо, положення, яке ми сьогодні презентували, я хотів би сказати, що повний механізм шкільного громадського бюджету зосереджений не на купівлі обладнання, не на тому, щоб діти чомусь навчилися, а він зосереджений саме на тому, щоб діти скористалися результатами тих проєктів, які вони подають. І саме про це ми будемо зазначати під час наших освітніх тренінгів, про які вже зазначав пан Олежа. Тому, як діти будуть користуватися цими результатами, це і є їх мотивація повторити цей успішний результат, робити так само спочатку в школі, да, потім в студентській спільноті, потім в житті, тому що їм це сподобається, тому що вони зможуть помацати цей результат і скористатися ним. Зараз я, з вашого дозволу, виведу нашу презентацію, яка стосується теми
освітніх тренінгів. Будь ласка, на хвилинку. Вона на вашому екрані. Тож ми всі йдемо до того, щоб виховати активного і пилового українця, справжнього громадянина, мешканця міста Дрогобич, який активно розвиває свою школу, спільноту, допомагає публічній владі відбувати наші міста разом. В нас, я вже не буду зупинятися, що шкільний громадський бюджет – це інноваційний інструмент, але хочу ще раз підкреслити, в місті Дрогобич є громадський бюджет, і ми повинні, коли будемо говорити про шкільний громадський бюджет, постійно підкреслювати, що це не громадський бюджет, це зовсім інший освітній інструмент. Це крутий інструмент, який дозволяє молоді захищати свої права, реалізовувати свої проекти, ідеї, свої права прямо от зараз на практиці, в рамках шкільного навчального процесу. Так він вирішує, сприяє вирішенню проблем шкільної спільноти, але передусім ми говоримо про освітню програму з основ громадської участі. Ця освітня програма базується на нашій інноваційній методиці Ради Європи Civic Lab, її двох компонентах Change і форматі навчання через дію, коли дитина приходить на тренінг і не показує нудні презентації, ми її питаємо, яку ви ідею ви хочете реалізувати, що такое вашу шкільну спільноту. Він каже, мені треба, лінгвістичний кабінет, хочу вивчати іноземну мову в новому форматі. Ми кажемо, добре, давайте подивимося, як ви можете реалізувати свою ідею. Для того ви повинні дізнатися, що таке шкільний громадський бюджет, які є механізми його впровадження, як ви з ним можете користуватися. Проводимо інноваційні заняття в онлайн-форматі або в офлайні, що дозволяє нашу можливості. І не тому на інноваційні, що воно в онлайн-форматі проводиться, а в тому, що там використовуються спеціальні ігрові поля, які я зараз вам покажу, а також цифри, матриці і різні інтерактивні курси. Завдяки чому за 2,5 години школяри або школярка, вони не просто засвоюють нові знання, але ще й випишуть повноцінний проєкт, і їм залишити лише його перенести по шаблону в проєктну заявку і подати на розгляд конкурсної комісії. Тому виконання практичних завдань, індивідуальних та групових, коли група, це є невід'ємною складовою нашої методики, і це є таким відображеним форматом навчання через прийшов за своєю ідеєю, отримав знання і одразу її використав ці знання на практиці. Це є результат, це мотивує, це цікаво, це захоплює, що дітям це подобається. Тим паче, що це все відбувається в вигляді гри. Ми в рамках проєкту Ради Європи створили спеціальне ігрове поле, називається «Ючинч школа мрії», де діти можуть показати, наприклад, такої схематичного зображення школи, де в них знаходяться кабінети, де в них знаходяться там вчительська, чи спортзал, чи стадіон, чи подвір'я, з цих елементів вони хочуть де вдосконалити, покращити, що вони хочуть зробити. Ну і далі впродовж цієї гри вони і зрозуміють свою роль в шкільному громадському бюджеті, але вже не лише авторами ми спілкуємося, членами команд шкільного громадського бюджету, з тими, хто організовує. Вчителі на цьому ігровому полі зрозуміють, як швидко просто запровадити шкільний громадський бюджет на рівні своєї школи, а учні зрозуміють, як скористатися цим інструментом для того, щоб максимально просто виписати і подати проєкт, а далі його знайти підтримку. Тому це така цікава гра впродовж 2,5 години, результатом якої є підготовлений проєкт і свідомий вчитель, який знає, що робити на кожному кроці для впровадження далі школи. От так попадається у нас гра в машині, це поставка в офлайн-формат і онлайн-формат, діти задоволені, вчителі задоволені, хочуть ще. Нещодавно провели в рамках проєкту спільно з Полтавською обласною державною адміністрацією, Полтавською обласною радою, великий ШКД-кемп, Дель Захід, де учні драйвали на квестах, писали проєкти, нічним гітариком готували ці нічні завдання, все це дуже сподобалося, було круто, драйвово. І от ми зараз бачимо, що 16 проєктів, які було опрацьовано в рамках ШКД-кемпу, лише в одній групі, 10 вже подано успішно і пройшло експертизу на шкільний громадський бюджет. Тому це дуже класно і дуже просто і цікаво.
Друге заняття ми присвячуємо доопрацюванню проєктів, значному, так би мовити, значній темі, важливій темі – це кошторисів. Тому що зазвичай це викликає дуже багато запитань, але також ми підготували спеціальні чек-лісти, за якими дітки зможуть подивитися, чи все випадково для того, щоб написати кошторис, алгоритм, за яким вони скористуються і зможуть знайти актуальні ціни. Тобто вони ще там навіть цитати, що їм треба сказати слухом, щоб їм дали правильну відповідь, правильну пропозицію. Так? Тому школяри дуже просто складають ці кошториси і управління освіти оцінює їх переважно більш як реалістичними, які не потребують додаткового того працювання. Якщо буде потреба, ми даємо можливість пройти самостійно онлайн наші заняття, де вже тренером виступає наш фахівець з залученням нашого проєкту на волонтерських засадах, пан Штейн. Він розповідає в цікавій формі нашим дітям про основні етапи, або питає їх, що треба зробити для того, щоб підготувати якісний проєкт. Це самостійне проходження в разі потреби, в разі, якщо ви це захочете поспілкуватися з нашим колегою паном Штейн. Заняття номер 3, воно не є обов'язковим, але воно є завжди цікавим, тому що воно присвячено промоційній кампанії. В форматі мітап подовж 3 годин тільки мають 2 хвилини на презентацію свого проєкту, вони презентують, доводять, що проєкт найкращий, чому він найкращий, чому він інклюзивніший, чому він саме для їх аудиторії, для їх школи. Його треба підтримати, і ми записуємо діток на відео, їх презентації, і потім вони можуть використати ці презентації під час своєї промоційної кампанії. Крім того, ми їх навчаємо, як ефективно проводити промоцію свого проєкту на рівні школи. Це їм знадобиться в подальшому житті, якщо вони захочуть свої ідеї просувати, і щоб вони були підтримані громадою, зокрема, не тільки в шкільному громадському житті. Отже, ці три наші заняття проходять в онлайн-форматі. Ми готові поділитися доволі нашими методиками. Зараз відбувається відбір на тренінговий курс спеціаліст КСВІ КЛАБ. Можливо, вас також це зацікавить. Отже, будь ласка, ми всією командою проєкту Ради Європи зміцнення громадсько-політичного демократичного процесу Дядичної України готові надати вам необхідні знання, компетенції, підтримку під час вже впровадження спільного громадського бюджету. Ну, а передусім бажаємо вашому депутатському корпусу, якщо ви не були сьогодні на заході, передивитися цю презентацію, мотивуватися всіми змінами, які вже зроблені, і ухвалити єдине вірне рішення, підтримати проєкт рішення щодо впровадження спільного громадського бюджету в Германії та Помічі. В мене все. Якщо будуть запитання, я з радістю на них відповідаю. Дякую. Дякую. Дякуємо, пане Олексію. А чи у нас запитання від глядачів? Немає наразі. Тоді я пропоную на завершення заключне слово. Так, але я думаю, що пане Олексію теж би мав ще щось сказати. Безпосередньо брали участь, ваш цей проект завдяки вам, він був фактично сформована і комісія, і ви нам довели це, що ініціатор цього проекту, що є такий проект в Україні. Я би хотів вже теж, щоб ви пару слів ще сказали. Дякую, пане Петро. В Дрогобичі фактично вже були впроваджені всі можливі інструменти громадської участі, які тільки є. І залишався один єдиний інструмент, який ще треба було впровадити, це шкільний громадський бюджет. І от, власне, це в мене мотивація була така, так як я проживаю у Дрогобичі, щоб повний пакет інструментів громадської участі був впроваджений у Дрогобич. Тим більше це такий важливий інструмент громадської участі, який допомагає шкільного віку виховувати відповідальних молодих громадян України, які вчаться писати проєктні заявки, вчаться промоцію робити, і, звичайно, це їм пригодиться надалі в подальшому житті, щоб бути активними громадянами нашої країни. А і на
на сам кінець я би хотів передати слово пану Петрушевяку з побажаннями, з пропозиціями, баченням розвитку шкільного громадського бюджету. Дуже дякую, пане Олег. Насамперед, шановні колеги, дуже вам щиро вдячний за таку гарну зустріч, за ваш великий такий досвід впровадження шкільного громадського бюджету в Україні, звичайно, в Європі. Ну, насамперед, я більш впевнений, що депутатський корпус проголосує, і це стане таким інструментом дуже потужним для Дрогобицької громади і Дрогобицької освіти, адже ми всі рухаємося вперед, ми беремо найкраще в європейської спільноти. І що це дасть нам цей інструмент? Ну, насамперед, дасть нашим учням і нашим школярам розуміння, що вони безпосередньо теж є активними учасниками життя громади, життя ОТГ. Звичайно, дасть безпосередньо інструмент того, що вони будуть почуті, що вони, їхній голос теж дуже важливий. Насамперед, дасть їм можливість вміння ставити цілі і завдання і досягати їх, тому що вони будуть працювати в команді, це дуже важливо. Вони будуть знати проблематику, чим живе їхнє освітянське середовище, їхня школа. Звичайно, дасть можливість в майбутньому мати великий досвід, коли вони вже підуть в вищі учбові заклади, формувати свою думку, вміти її відстояти, вміти довести, щоб безпосередньо їхня думка, їхній проект є важливий. І я думаю, що Дрогобичана тільки здобуде від шкільного громадського бюджету, і ми завжди стараємося все інноваційне, все найкраще, що є в Україні, в Європі, впроваджувати нас в Дрогобицькій громаді. Я хочу ще раз вам дуже щиро подякувати. Я думаю, що з допомогою вашої, вашої думки, ми вже в майбутньому станемо найкращими в Україні по впровадженні шкільного громадського бюджету. Дякую. Дякуємо, пане Петро. На цьому ми завершуємо нашу презентацію. Ще раз хочу нагадати, що завтра відбудеться сесія Дрогобицької міської ради, і завтра саме на сесії Дрогобицької міської ради виноситься положення про шкільний громадський бюджет. І ми сподіваємося, що наша вся кількамісячна робота завтра буде мати успішне завершення, результат з прийняттям такого чудового інструменту громадської участі. Тому дякую всім за присутність, дякую тим, хто дивився трансляцію. Гарного дня всім, до побачення. До побачення, дякую.